Вітаю! Ми з вами продовжимо говорити про важливе і про ці теми, які виникають у період воєнного часу в кожного українця. Дуже часто батьки задають питання, а як війна впливає на психіку дитини? І взагалі, чи потрібно турбуватися про вплив війни на свідомість та психічний стан дитини? Можливо, війна може оминути дитячу психіку? І от, даючи відповідь на це питання, хочу сказати наступне. Війна не оминає жодну психіку. Навіть якщо дитина дуже мала, у дуже малої дитини є свідомі батьки. Батьки, які можуть транслювати свій негативний досвід, свої травмуючі якісь моменти. І, звичайно, що у взаємодії з дитиною дитина це поглинає. Да? Тому, звичайно, що на психіку дошкільника, звісно, впливають воєнні події в будь-якому випадку. Перше, що потрібно зробити, аби забезпечити психологічну безпеку дитині, це бути дуже уважною до неї. Тому що якщо раптом ваша дитина завжди була активна, ініціативна, але стала такою пасивною та повільною, то ось тут, можливо, у дитини не забезпечені її базові потреби. Потреби у піклуванні, у турбоці, у сні та харчуванні. Тобто придивляйтеся до цих моментів. Да? Тому що, розумієте, дошкільник, він не завжди може виразити свої емоції, вербалізувати свій стан. Тому що в дошкільному віці дитина тільки вчиться розрізняти емоції. Вона не може сказати: «Мамо, в мене істерика, чи паніка, чи тривога, чи страх». Такого ще не буде. Да? Тому своєю поведінкою вона може вам сигналізувати, на що потрібно звернути увагу. Дуже часто до дошкільника з'являються такі моменти, як повернення до більш ранніх форм поведінки. Наприклад, дитина може смоктати палець, у дитини може бути нічний енурез. І часто батьки сварять дитину за це, але цього робити не потрібно, тому що це явище тимчасове. І це явище показує, що дійсно дитина переживає. Тому ваша задача як батьків, да, намагатися підтримувати дитину, спілкуватися з нею, забезпечувати їй безпеку, як фізично, так і психологічно. І це буде давати хороші результати для того, щоб її психіка не травмувалася. Ще один важливий момент. Дуже часто дитина, вона сприймає емоційний стан батьків. І отут, шановні батьки, намагайтеся слідкувати за власним емоційним станом. Тому що в ці моменти, коли ви переживаєте, ви відчуваєте тривогу, роздратування, гнів, дитина все це бачить. І навіть коли вам здається, що вона нічого не бачить, вона це відчуває, вона це щитує, і вона у своїй поведінці показує вам, що вона також переживає. Тому на це також звертайте увагу і намагайтеся спілкуватись з дитиною, намагайтеся питати про те, що вона відчуває. Да? Можливо, потрібно приділити цьому більше уваги, тому що це, розумієте, у майбутньому дасть свої, да, певні позитивні моменти. Можливо, там перед сном читаєте казку для того, щоб дитина розслаблялась, тому що сон завжди це такий момент, ну, дуже нестабільний. Тобто у дитини він може також, да, бути, ну, таким поганим, да, і якість його буде низькою, тому на це також звертайте увагу. І часто дитина може скаржитися на якісь такі тілесні моменти, тобто мене болить рука, нога, я захворів, тобто, ну, бути такою млявою та кволою. Да? Якщо такі моменти є, то ви з дитиною також намагаєтесь разом в ігровій формі виконувати техніки дихання, м'язову гімнастику, пальчикову гімнастику, да? Якісь робити фізичні вправи. Все це, безумовно, буде сприяти тому, що психіка дитини буде знаходитися у безпеці. Розумієте, війна не може оминути психіку жодну, але від того, як ми будемо, да, взаємодіяти з собою, як ми будемо забезпечувати собі психологічний комфорт, від цього багато чого залежить. Отже, обирайте для себе здоров'я і пам'ятайте, що все буде Україна!